Савіцька – випусковий редактор телеканалу «Київ», журналістка та телеведуча. Свою кар'єру розпочала на телеканалі «Миколаїв» у програмі «Новий день». У шлюбі 5 років зі своїм чоловіком познайомилась у соцмережі. Ми з чоловіком познайомились спочатку за допомогою соціальних мереж. Ну як соціальних мереж? Йому посилання на мою сторінку дала моя подруга, яка хотіла нас познайомити. Він мені трошки нахабно написав, одразу запрошуючи на побачення у кіно. Я погодилась не одразу. Потім погодилась, але не прийшла. Але після місяця його залицянь я була просто скорена. І ось так скорена вже 5 років, ми живемо разом, я його дуже люблю. І раджу вам довіряти своєму серцю і знайомитись іноді навіть у соцмережах, якщо це ваша людина. Ось бачимо, все ж є позитивні історії. Також я нагадую, що у нас на наших сторінках діяли інтерактиви, але чомусь ніхто не захотів зізнатися, хто знайомився на сайті знайомств. Можливо, немає часу зайти написати, поки там переписуєтеся зі своєю коханою людиною. Але от наша зараз також гость, яка на зв'язку, Євгенія Бардіна, психологиня, хотіла б розказати про експеримент, який провела саме з сайтами знайомств. Вона реєструвалася різними аккаунтами і викладала світлини дівчат різних архетипів, я б сказала. Я думаю, ви це пам'ятаєте, тому що ми розбиралися з архетипами також в ефірі. Так от, вона розібралася, на яких дівчат найбільше, якось можна сказати, звертають увагу чоловіки на сайтах знайомств, і які саме чоловіки, і чому. Тому зараз пропоную дізнатися більш детально про цей експеримент саме від нашої гості на зв'язку. Доброе утро! Да, был очень интересный эксперимент, с которым я с вами с удовольствием поделюсь. Итак, я выбрала всего 4 образа, которые меняла и следила за тем, какую реакцию они вызывают и какой тип мужчин включается на какой. И первый образ, который я себе выбрала, это был секси-образ, которым изобилуют сейчас все соцсети. Любая девушка жаждет поставить эротическую фотографию, оплачивает отдельно эротические фотосессии. Это прекрасно, это круто, но давайте подумаем, что стоит за этим. Итак, я выбрала фотографию, где на мне было короткое платье, фото-ноги, как называют мои друзья, то есть каблучки, эротическая посадка, и даже этого было достаточно, чтобы мне начали писать только те люди, которым по сути нужна была только встреча на 1-2 раза. То есть эти люди не собирались разбираться в моем глубоком внутреннем мире, они вообще, по-моему, не читали, что я писала о себе. Они приглашали меня на чашечку кофе с продолжением и очень сильно удивлялись, когда это самое продолжение не наступало. Второй тип я сменила буквально через пару дней. Я поставила на свою аватарку фотографию в деловом костюме. Это было фото в пиджаке, руки, которые сложены на груди. Это было серьезное выражение лица. И на эту фотографию тут же среагировало 2 типа мужчин. Первый тип мужчин – это тот, который тут же увидел во мне решение своих проблем. То есть такие люди начинали мне жаловаться, как у них все плохо, просить о помощи, включая материальные. А второй тип мужчин – это достаточно сильные, харизматичные мужчины, которые во мне увидели бессознательно конкурента. Они начинали учить меня жить и доказывать, что место женщины не там, где я пытаюсь его показать. Хотя я совершенно ничего не пыталась им показать. Это был тот образ, на который они не могли не среагировать вот таким вот именно образом. Третий образ, который я поставила у себя на страничке, это была домашняя девочка. Фотографии, как я что-то готовлю, фотографии в кругу друзей, фотографии с животными. Это были непрофессиональные фото, и на них среагировали тоже достаточно интересно. Тоже 2 типа мужчин. Первый тип мужчин – это люди, у которых особо не было амбиций, и они вот в этом фото видели реализацию каких-то своих ценностей, связанных с бытом, семьей, уютом. А второй тип мужчин – это тот же тип, который пытался перекладывать в ответственность, и более того, он вел себя более агрессивно. В каком смысле? То есть эти люди начинали требовать бессознательно у меня контроля за их жизнью. Они устраивали
устраивали буквально мне истерики, если я не допытывалась, как прошел их день, и не сверяла то, что они сказали, с реальностью. Тебе что, безразлично? Я тебе написал, что еду туда-то, а ты даже не среагировала. И это было очень интересно. И четвертый типаж, который я поставила себе на страничку, это был типаж девочки-девочки. Это были розовая кофточка, юбочка с цветочками. И на этот типаж отреагировали мужчины-воины. Те самые мужчины, которые в прошлый раз со мной конкурировали, сейчас начали меня опекать. Они начали меня приглашать на свидания, которые были настоящими свиданиями. Именно им пришлось объяснять, что это всего лишь эксперимент. Они интересовались моей жизнью. Как они потом сознавались, возникало желание меня спрятать от всего мира и унести подальше для того, чтобы защитить, и никто меня не обидел. Это было безумно интересно, и вот такие результаты моего эксперимента. Дякуємо вам, Євгенія. Тут одразу розумієш, от на кого можна також наштовхнутися. Так, от наче дівчина, а все ж експеримент проводить. Дякую. Тепер, я думаю, більш детально знаємо саме, які образи все ж працюють на сайтах знайомств, як потім, які можуть бути наслідки. Ну, а зараз із нашим ранковим гостем ми розберемося, як вирізнити також шахрая на цих сайтах знайомств і що з ними робити. Чи мають вони якось бути покарані і як це все оформити. Тож, зустрічаємо ранкового гостя. Родіон Кошурко – приватний детектив, адвокат і журналіст. Вважає, що детективна діяльність – нова ланка в сфері юридичної допомоги громадянам. Так, доброго ранку. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, у нас така сьогодні тема, можна сказати, і важка, складна, і актуальна на цей час, тому що сайти знайомств – це та можливість у сучасному світі все ж познайомитись і знайти якусь свою кохану людину або ж друзів, але інколи все ж зустрічають нам і шахраї. Як зараз шахраї працюють на сайтах знайомств? За якими схемами, можливо? Прям определенних схем, мабуть, немає. В моїй практиці доводилося зустрічати такі випадки, коли шахраї під приводом серйозних стосунків виманювали у дівчат фотографії, ну, скажімо, інтимного характеру, і потім починали їх шантажувати, вимагати гроші, і дівчата впадали в істерики. Зверталися в органи поліції. Органи поліції тривалий час не могли знайти цих шахраїв і, ну, нажили собі, скажімо так, великих проблем. І ми у вільній бесіді з цими дівчатами їм казали, ну, а чим ви думали? Це ж не по-справжньому. Це, якщо ви бажаєте заводити якісь відносини, то зустріньтеся з людиною, дізнайтеся її. Моя думка така, що соцмережі і знайомства от повинні закінчуватися на знайомстві, а далі люди повинні зустрічатися вживу і вже будувати відносини, як воно має бути. Що стосується шахраїв, Тетяна, то, на жаль, це непереборна така у нас категорія людей, вони завжди були, є і... Дайте забіжу наперед, і, мабуть, і будуть. Як побороти? Просто наперед прикидувати декілька варіантів, починаючи від самого поганого, що може бути, ну і сподіватися на гарний результат. Знаєте, важко жити все ж у тому, що ось наче знайомлюся із людиною, так пише все гарно, а от він може і стати шахраєм. От, можливо, які схеми зараз є, окрім того, що виманюють, наприклад, світлини, є і виманюють гроші. От, чому люди на це якось ведуться? Тому що ж розуміємо, що зараз людина в мене візьме гроші, я їй надішлю там спочатку 50, потім 100, потім 1000, але все одно я надсилаю. Чому? Можливо. І як це попередити, я не знаю, собі? Чи можливо це? Скажімо так, самий продаваємий товар у світі – це людський страх. І саме оцей страх люди намагаються викупити. Сподіваються на те, що шахраї теж люди, і що якщо одного разу вони заплатять, то все це перестане продовжуватися. Але це не так. Це у шахраїв – це спосіб життя і заробітку грошей. Звичайно, це нечесний спосіб,
законодавцем передбачено покарання у Кримінальному кодексі, але вони все рівно є, на жаль. Ось, наприклад, дивилася форуми, деякі читали, і статті, що найчастіше, окрім того, що виманюють світлинами, наприклад, є ще ось ці програми, які записують відео, так, наприклад, і от вони теж там під час спілкування можуть щось записати, потім цим шантажувати, так? Як, можливо, ви вирізняєте потім цих шахраїв, знаходите, чи важко їх складно знайти потім на інших сайтах, чи все ж ні? Ну, скажімо, декількох ми все ж таки знайшли і все ж таки закінчили їх неправомірну діяльність. Uh-huh. Що стосується от соцмережі, сайт знайомств, навіть був такий випадок, коли молодий хлопець познайомився з жінкою майже вдвічі старше, вони декілька разів зустрілися, а потім він її почав шантажувати тим, що або давай будемо будувати серйозні відносини, або я все записав на відео, буду показувати і в інтернеті, і твоїм родичам. Uh-huh. І вона так, типу, які можуть бути серйозні відносини, коли починається з шантажу. І вона звернулася до нас з допомогою, допомогли, об'яснили людині, як бути джентльменом. Uh-huh. А хто зараз найчастіше такий, як аферист? Чоловіки все ж чи жінки на сайтах зустрічаються? Мабуть, 50 на 50. Uh-huh. У нас давнішня тема, коли на сайтах знайомств, які працюють за кордоном, дівчата, брачні агентства, uh-huh, і все таке інше. Так, багато з тих побудували там собі сім'ї, знайшли своє кохання, а деякі працюють також, можна сказати, як шахраї. Угу. Тобто все ж є така практика, так? Вони виманюють людей сюди, будучи тут і в бракі, і з дітьми. Закордонним друзям пишуть, що я сама чекаю лише тебе. Угу. Не ведіться на такі фрази. А як можна їх покарати, можливо? От, які документи, докази того, що ось нас обманули, можливо, витягнули з нас гроші там, чи інші якісь цінності? І як це потім довести на суді, що все ж це мають повернути і покарати ту людину, яка ось чинила такий злочин? Ну, для цього, звичайно, є досудове розслідування, де збираються докази. Суд потім їх оцінює, ну, тобто чіткого переліку, ну, його немає. Тобто кожна ситуація вона індивідуальна і з індивідуальним підходом до неї. Тому я затрудняю сказати, що назвати все, що ви просите. Угу. Тобто ми пам'ятаємо, що все ж краще ставитись до всього із настороженням, так? Все ж думати, що там десь може бути шахрай, і думати, якщо вас просять надіслати якісь світлини або надіслати кошти на якийсь рахунок чи поповнити навіть просто мобільний рахунок, я думаю, в цьому випадку вже варто замислитись, чи дійсно та людина, яка у вас напроти в акаунті, шукає кохання або ж все ж вона шукає наживи, я правильно кажу, так? І можливо, варто все ж знайомитись більше в реалі, ніж у соцмережах, повертатися до такої практики. Я дякую вам за такі поради. Ми розібралися все ж, я думаю, в тому, що робити з шахраями, і знаємо тепер, що варто до всього ставитись відповідально.